Такс. Друзі, всім привіт. Ми продовжуємо і згадуємо, що нам треба робити. Продовжуємо проходити Dying Light. Тут нам новини сказали, що мають бомбити місто. Не дуже приємні новини. І ми маємо якось тому всьому зарадити. Так, показує це. Зустріньтеся з Майклом в каналізації. Що в мене по завданнях? Ага. Все. Значить, ставимо сюди. We saw a flare nearby. I bet someone ran into a group of bandits. Oh, someone's going to be dead soon. Так, але тут появилося друге завдання, так? Ах ти, йолки-палки, блін, я аж налякався. Просто чітко я перед... О, якраз я зараз прокачаю ще собі рівень паркуру. Добрий вечір. Взлом нормальний. Ну давай попробуємо взламати, подивитися, що тут. Сабля сіпахи. 145. Так, що в мене є? 210. Лідоруб 230, 209, ніж 195. Та, в принципі, мені це все не потрібно. Деталей в мене дуже багато, я так. Чувак, ти руку втратив. Ну що? А ти дві вже руки втратив. Ой, перепрошую. Напала якась на мене ця гикалка. Тут червоний файер. Що сталося, мужик? Спайдер. It's you, Crane. То я. I've seen your face on the posters. You've got to help me. What happened to you? Що, відома людина, чи? I took a bullet from Razor's men. I'm a runner too. Well, almost. Look, I'm out of commission. Can you help me out? I need you to finish this run for me. Look, I'll get you to a shelter or something, but I've got other things to take care of. You don't have anything more important than this, I guarantee it. All right. Show me what you got. The source of the epidemic. Where? David can show you. Here's a list and a bag with the things I already collected. The rest is on you. When you've got it all, take it to David. He'll tell you everything. You'll find him at the Royal Canal. Tell him Spider sent you. What about you? I've got a safe house nearby. I'll be fine. Just help David. That's all that matters. Так, ну що? Берем сумку, і у нас появилося якесь знову побічне завдання. Не пам'ятаю я його. Що це за завдання? О, рівень паркуру я вже качнув. Це супер. Давай подивимось, що я можу тут собі доброго прокачати. Удар на бігу. Реакція. Це прикольно. Це теж прикольно. Я не так часто, як то кажуть, скольжу. Давай прокачаю цей навик. Хай буде. Так, не скажу, що мені там аж дуже потрібний, але... Ого, куди ви які?
Ти успокойся, диви, вже речить, кричить, що не встиг підійти. Вже, напевно, біжить за мною. Ой, дурбецел оцей, що вибухає теж. Давай сюди. Я майже до башни. А що то в мене аж... Ааа, деталь кальяна? А що ж це за таке важлива справа? За епідемію, що я маю шукати деталі для кальяна? Оце ми не зрозуміли. Давай сюди. Що ж це за така супер важлива справа? Так, подошкам, подошкам. Опа! Здорово! Здорово! Здорово, Джон! Влазь давай. Що там, як справи? Так, давай я пів спочатку. Ого, озвучка. Ну, а ти думав? Блин, я піднявся трохи, ні? Вже не якийсь там зашкарублий стрімер. Диви, випригнув вже, тільки почув, що я підійшов, він вже, все, агресор. Такс. Такс, маю я тут щось знайти. Якийсь кальян є. Але треба мені, бачу, вниз. Якось тут можна вниз зійти, чи то треба? Може сюди? Тут закрито. Буде паб? Паб буде ввечері. Після сьомої. Я хочу трошки пройти. Треба до цього загасити, а то він мене не вбив. Та все, зараз сюди зайду. Короче. Де мій пістоль? Сабля. Не поняв, а що воно зломане чи що? Та вроді би не мало бути. Викусає за ногу. На тобі, говно. Ага. На тобі, блін. Лідорубом голову. Все, лежи, блін. Все, здох той космонавт чи ні? Ви скільки їх тут пре і пре просто. Він вже цілий склад. Якась жорстка ігра. Топлива гра, звісно, тут тяжко. Ізолента. Ще один день. Та скільки у вас тут буде... Все, розкрушив йому батон. Так, я маю знайти якусь деталь. Знайшов чи ні? Спіднята деталь кальяна. Але ще пише щось цей. Жовта зона. А чо? Іди нахуй! Спали, падло! Та ви прикалуєтесь чи що? О, все. Все, тікаємо звідси, бо це мене я надовго тут застряну з тими додіками. Жорсткими. Тут цей. Чим далі ти проходиш по грі, тим зомбі жорстче стають. Тобто вони з рівнем ростуть. Відповідно, що колись ти їх там одним ударом вирубав, то тут треба вже тепер напрягатися. От бачу, тут ще якась є цей. Щось мене той Експалібур не дуже тішить. Ага, я сюди маю зайти. Бля! То ж ті діти крикливі, все, усмирив малого. То вони так гасять. Так, забрав. І ще маю йти, йдіть до Девіда. Так, тікаємо, тікаємо, бо тут вже стадо ціле.
де той Девід? Збирав деталі для кальяна, щоб спасти людей від епідемії. Він дуже цікавий. Якщо той Девід мене намахає, я його завалю просто. Пиздец, ноги поламав. Так, ще один ремонт у мене лишився. Мачете. Так, з'їв. Ремонтуємо. Все, погнали. Ве, ве, кричить там, кричить, пішла нафиг, я тікаю. Ага, тепер шукай мене. Поняв, тут когось щемлять. Диви, тут чувака щемлять. Ти чо? Говно. Ти мужик як? Ти тут він сам не гуляє, дивись, ще одне прибацано прибігло. If it wasn't for you, I'd be dead. Ну, дякую за цей, який не треба було, йому не так багато всього є. Може, тобі самому треба? Ладно. Текс. Блін, а до того ж тиха далеко бігти. Того Девіда. Глянь, тут ще якісь знаки оклику є. Паркур. О, дебіли. Як же ж тим дебілам піднасрати? Тим, походу, вже скоро вечір буде, тому так і дзвонять. А в мене є топори, ці сукирки. А що ви стали, блядь? Стали, руки підняли. Ладно, хер на них. Треба свалювати. Хоча в них є груз, за який я міг би підняти рівень, але пофіг. Де той дурачок живе? Блін, та тут ціле місто треба оббігти, щоб до нього дійти. Ще плювальник десь плюється. Ти диви. Опача. А тут наші старі друзі. Так. Ой-ой-ой, хтось гасить, гасить по мені. Ти шо? Мінус голова. Ще хтось гасить. Та скільки вас тут? Ти шо? Мінус голова, блін. Домахався своїм, блін, патичком? Ти, дурачок, мачете. Блін, мачете непогано. Так, патронів мене повно. Мужик, що з тобою? Заберу ти мачете. I owe you. Ти в боргу? Блін, а я що, не сюди прийшов? Hey, you. А що з ним сталося? Оце він полетів, курче. Ні, та тут пише, що тут? Не розумію, я щось прикола. А, то треба було останнього завалити, я поняв. Who are you? Crane, Spider sent me. Why? What's happened to him? He ran into Rice's people, but he'll be all right. Like, I brought the things he was collecting for you. You're a lifesaver. Thanks, Crane. This is really going to make a difference. So, tell me what this is all about. Oh, I thought you knew. I know it involves the source of the epidemic. Yes, the meteorite.
I know where it landed. You think the epidemic came from space? You think that's a coincidence? You have some proof of this? I did. Rice's men just took off with my last samples. I was going to send Spider out for some more. Блин, что у вас за место? Эпидемия, блядь, зомби, ши метеорит впал. Вам что, проблема тут чешу? Найдите осколки метеорита. Так, что это у нас за задание? Подивимся. Блин, я бы нашел, но я не хочу идти в ночи. Ну ладно. Как то кажуть. Попробуем. Alright, I've reached the site. I don't see anything. Alright, listen. The meteor shards react to green light that makes them easier to spot. The Azmat guys put up some lamps and a generator. They should still be working. Вони реагують на зелене світло. А яке те зелене світло маю мати? Яке те зелене світло маю курче організувати? Здорово. Як треба того загасити? Все? Латає тобі? Давай, проригайся і нікому кінець. А, я поняв. Зелене світло можна залітити, але тут зараз почнеться пригоди. Так, став... Є. Є. Два штука знайшов. Два штука я знайшов. Блін, бачу третій. Третій знайшов. Пішла нахер. Давайте, я тут буду стояти, лізти. Пішла нахер. По голові, блін. По голові. Нахер. Не речи, дурачок. Так, скільки я знайшов? Три штуки, ще дві. Блін, ну то їх тут набігло. Треба зачистити цю зону. Там, по-моєму, добре речі. Є... Ой, йопте! А, та то ти дебіл. Випригуємо. Давай, блін, я вас, курче, перемелю тут. Давай, по одному, блін. Ой, блядь! Ото та херня, яка мені не подобається. Воду, воду. Ховаємо, блін, ці. Блін, це якийсь ще потужніший хер. Це якийсь ще потужніший хер. Так, а я, ну зараз я попробую, у мене тут аж купа цих є. Ай, блін. Як він називається? Десь ж були ці сигнальні ракети, що нема? Нема, блядь. Я можу зробити, але... Ракети, бачу, є, так. Ладно, без ракет буде. Вита, він просто не вбиває мене.
А як його завалити? Що це за кіборг? Що це би за кіборг такий? Диви-диви! А пішов ти нахер? Диви-диви, та його хер завалиш просто. Харкається тут. Все, та я похилився, мені хватає. Я... Є тут. Пішов нафік, я пливу звідси. Та я в нього засадив стільки, що просто жесть. Якийсь бить просто невбиваємий. I should probably stop pulling this trigger. Блядь, а де ще є два штуки? Диви, це просто. А, о, бачу. Просто нереально. Треба дуже поакуратно, а то мені тут так ламають кабіну. Сучара, диви, він за мною ще йде. Можна тут якось піднятися? Та не гони! Не можна піднятися на камінь! Він просто не вбиває. Просто не вбиваємо кусок дерьмища. Диви, попав. Лягниль попала просто, попала в мене. Ой, падло, бля, яке ж то падло. Так, де я? Диви, ти бешений вже. Паскуда. Так, ще один лишився цей. Кусок не йти. Щоб зрозуміти, де він є. Десь в воді. Це, звичайно, ліпше вдень іти. Ввечері тут так порядно ламають кабіни.
Такс. Де воно може бути? Треба на якусь найвищу точку. А, вох ти шляпа дурнувата. Все. Все, зараз вже свалюю. Вже свалюю звідси. Це якісь броньовані штрихи. Вже їх нічого не бере. Здоров, пітушня. Що там? Ага, давай, давай, раз на раз. Куди нападаєш? А по ногах. У мене краща позиція, ніж тебе. Ага. Скину його нафиг. А, ну ясно, там зомбаки їх заб'ють. $96. Я тут за тих $96 махався. Так, здорово. Alright, I've got your meteor fragments. Good. I'll load the shards into the accelerator chamber. And we'll be ready to take the fight to the reptilians. Whoa, wait, whoa. Who are we taking the fight to? Okay, technically they're Gadoids from Orion, but reptilians is a recognized euphemism, even if it's a bit redneck. Uh-huh. And these Gadoids did what now? Please, they came to Earth eons ago and formed the Order of the Illuminati. Now they want to dominate us and spread around the entire fourth level. They have been turning people into slaves. But now you're going to stop them. Почому у них странний акцент в першій частині? Remember, it's not going to cut through a fast variable gamma shield, but short of that, it should deatomize anything out there. Right. Got it. Anything else? I'd estimate you can count on 500 charges before you need to replace the meteor shards. So go get them, soldier. Send them to hell. Envoyez-les à l'enfer. Gee, thanks, David. Thanks a lot. То треба розробників питати, з чого у них такий акцент. Щось вони тут. Так, з мене, по-моєму, дало якісь навики. Навики дало. Так, що я не можу переключити? Алло. Що не так? О, пішло. Так, що в мене тут є? Це що таке взрив в машині? Блін, прикольно, ну, прокачаю. А там ще якісь в кінці навики, що він відкриває? Рівень 25? Ой-ой-ой, я ж до того рівня 25, блін. Я не знаю, скільки тут треба грати, щоб дожити. Аптечку. Аптечок треба накрафтити, бо вони просто розходяться як... в молоко. Так. А, я маю в нього щось отримати. Це що таке? Інвентар заповнений. Зараз я його проріджу трохи. Що в мене тут є? Горюча жидкість. Так, з мечети купи. Як в тебе погода? Холодно. Холодно. В нас холодно капець. Та в нас те саме. Ну, не так ще капець, але, блін, неприємно. Тобто там вже зима скоро, як то кажуть. Мачете.
О, давай я це собі зроблю. Мачети куки. Мачети. Оце от я створю. Щось мені подобається з мачети ходити. Відчувається зима. Та-да. Так, це що? Це мачети слабше, я його розбираю. Це сюди. А що ти експальбур? Я не розумію. Він... А, він зломаний. Він зломаний. Розібрати, покращити. По-моєму, якось його можна було цей. Тобто... Давай розберу. По-моєму, там мало бути таке, що ти як його цей. Він одноразовий. Ну, блін, в принципі, може і та, тому що це пасхалка, типу. Окей, тоді треба зробити ще якусь цю. Це що таке? А може то проти ти... цей. Проти тих, коротше, що я їх пістолетом валив. Та штука. І не міг завалити. Так, що я можу тут ще зробити щось цікаве? Home run. Сварщик. Давай зварщик. Лідоруб. Давай оце я зроблю. Сюди. Все, зарядився я порядок. Зустрінтеся з Майклом каналізації. Нарешті я вже вирушаю, блін. Сіка, довбаний плівальник, а не йди сюди. А що, його не рухає? Ах ти, ні, ну це... В мене, блін, принципіальна тема з плівальниками. Диви, чувак хоче з тебе з бугаєм повалитися. Я так всі ці викидаю. А він його там загасить по-любому. Тропа. Завалив чувака. Та пішов ти нафіг, я не буду з тобою битися. Бугай дурний. Та-да. Світлова ловушка в машині. Де моя крюкошка? Десь груз чую вони ділять. Ладно, фіг на них. Опа! Взяв мені вкріпив зразу. Та йдіть ви нафіг. Ліпше по дахам буду пересуватися. О, торговець. Ти торговець? А, це я мав в нього забрати цей. Тут торговець. Трошки ноги поламав, але то нічого. Боже, невже то треба з другої сторони? Кладовщик тут є, ну. А де ж мені вибивало продавця? Ну, я би хотів скупитися, патронів нічого немає. Стоп. Он, показує вниз. Показує вниз. Тебе вже нічого не можна порішати. Тихо, тихо. Чекай, може тут можна зайти? Та хер. Ти думаєш, що може то з тамтої сторони? Ага. Та, то з цієї сторони. Давай, заходимо.
deal? Так, хочу. Хочу продати все і скупитися в те... Блін, я щось купив, по-моєму. Чи ні? По-моєму, щось купив. Тут лук навіть є. Ще ні разу в цій грі з луком не грав. Напевно, прикольно. А, тут я вже щось купив випадково. Ладно, то таке. Продати. І продати всі цінності. Все, давай, до побачення. Нема часу вас тут затримуватися. Мені треба в каналізацію. Тут кажуть, все є, все скупився. Пора на завдання. Та не прикалуйся! А чо я не можу допригнути? Що, відкат був чи що? Так. Відкат кошки спогнали. Знов треба спускатися до каналізації. Можна спригнути туди, а можна по тій стороні, щоб не зіскакувати. Паркур. По-моєму, якийсь бугай бігає. Так, з кудою мені цей, мені тепер на ту сторону. На ту сторону погнали. Тут десь колись ще пасхалка була якась, на якомусь цьому комені, а на якому я не пам'ятаю. Так, не рухай мене, будь ласка. Опа, Чікс, дивися, дивися, тут якась така будівля. А, ясно. Ну що, поїхали. Кать, поїхали. Знов каналізація. Ще нижче спускаємося. Ну, поїхали. Мені потрібно знайти цього хлопця Майкла, щоб вони не задумали іскри, але це може спрацювати, я повинен їм допомогти. Ага, знов треба. Знов пливти треба. Подивимося, чи нас не обманули цього разу. Якісь файри розкидали. Оп, Нокіо забрав. 33-10. Блять, скільки вас тут є, це піздець. Ну давайте, будемо битися. Пішов нафиг.
по голові. Сікти як капусту. Вишей вкріпив мене. Мінус голова. Ти куди лізеш? Пішов нафіг. Мінус голова. Поки їх як не нашинкуєш, як ту капусту. Ух ти що, я не, до речі, не думав, що його пробиває. Так, ладно. Ви всі дохлі чи ні? Щось мені підозра така, що вони можуть ужити. Марля. Що, не можеш вибити? А, це. Припадки в мене починаються. Кувалда. Да, ці припадки, це не весело. Fuck. I thought you were a biter. Why you gotta sneak up on a guy like that? Jesus. You almost gave me a heart attack. Так, може тут щось цікаве є? Що там, Майкл? I didn't mean to scare you, Michael. Okay, ooh, okay. Troy said you were on your way. God, I'm glad she didn't see me jump like that. She'd never take me seriously. Got a little crush, huh? How could I not? Have you met her? That's why I volunteered for this. Wait, so you're risking your life with a horde of flesh-eating zombies to impress a girl? Mate, before the outbreak, the most impressive thing I'd ever done was win a spelling bee, okay? Troy would have never even looked at me, so I'll take my opportunities where I can. All right, fair enough. Tell me what needs to happen here. Well, okay, I tried to finish the job, but I couldn't get past the ninth floor. All right, leave it to me. What needs to happen is you take these explosives, turn on the gas ovens, and plant charges in a few specific apartments. Well, that'll make a pattern, huh? One nobody outside Haran can mistake as random. If they can explain this shit away, we are all gonna be really fucking impressed. Now, if you're ready, your first stop is on the 10th floor. Ой, я понял. Знов я все мушу сам, як то кажуть. А. Знов я мушу все сам робити своїми руками. Мені цікаво, що би ви без мене робили тут в тому Харані? Так, з ключем світ. Тебе погано чути, коли вони говорять. Та я розумію. Ну тут а... зараз я попробую параметри. Гра. Зменшити так. Щось мені підказує, тут буде зараз такий хардкор. Хардкор не хардкор буде. Сумнівався, що якась діч може статися. Добрий вечір.
ты шо там? Нормально? Oh shit! Damn it! What's wrong? Are you okay? Yeah. For now. Блин, идти на падки, це, конечно, жесть. Це дуже. Michael, I'm on the 10th floor. Great. Look for apartments 105, 106, 134 and 137. Ходи сюди. Дуже добре, що ти підійшов. Зараз мене вкріпить. Okay, I'm done with the first apartment. Good work. Get to the next one. Блін, ти не даш пройти, ні? Не дає пройти. Пробуємо поки що по стелсу. Second apartment's done. Damn, you're better at this shit than I am. Next you need... Oh, shit. What's wrong? Michael! I've got some company here. Oh, get back, you bastards! Michael, get out of there. Get to safety! No, I can hold him off. You've got to finish the job. I'm not going anywhere until this is done. Ducks.
шеф стал. Шеф стал. И поки их всех не перебьешь, то спокою не буде. Пішов нафиг. Свої руки, блін, до мене. Так, все. 134 квартиру мені треба шукати і 137, наскільки я пам'ятаю. Ну все, ти подруга втратила голову. Блін, та тут її нема. Гості. Тебе мінус голова, дружище. Ще одна ця є. 137 квартири лишилося. Так, 134 точніше. Is that a child crying? Ні. Та дитина це Габелла. Fuck, what is this? Йопте, що тут робиться? Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце мачете, я розумію. Оце мачете. Просто посік їх всіх. Зажали мене. Фіг ви мене зажмете. Блядь, ще там плювальник стоїть. Я, блін, готовий. Давайте по одному. Тяни до мене свої руки, паскудо. Просто загасив всіх. Так, ще там того малого говнюка треба загасити. Блін, якраз зламалося те мачете, коли не треба. Так, що в мене тут ще є доброго можна зробити? Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Давай зроблю щось з ножом. Щось з ножом собі скрафчу. Так, секунду, друзі. Так, я тут. Друзі. Так, що я можу тут зробити? Бам-бам. Оце давай зробимо. Є. І зразу його треба додати собі. Все.
того малого гарника. Давай сюда. Тихенько, тихенько, тихенько. Все, не надо, не треба кричати, не треба піднімати лишній шум. Окей, all done. Great, and if you could get back down here, I wouldn't turn down a helping hand at this point. Да я перекушу халви трошки з'їм. Я вже, блін. Listen, hey, are you sneaky fucker? Jesus Christ! Michael? Listen, if I don't make it, you have to grab... Get off me! Grab the detonator! Get the hell out of here and blow this place! Michael, get the fuck out of there and head back to Troy, right now! Just leave the detonator! Michael! Michael! Та шо ж це за шняга така? За що? Що це таке, блін, вибухнуло? Я не розумію. А, мені вниз показує. Значить, мені вниз десь треба бігти. Тут точно ні. Тоже не. А куди ж? Чекай, як же ж я сюди? Як же ж я, блін, цей? Указує мені вниз. Чи я не на тому поверсі? О май гадабл! Може, там треба через той поверх? Якось прориватися. Та хер там закрито. Ну а як же? Зараз ще десь знов, напевно, застрягне, як завжди. Так, я не сумніваюся. Ой, shit! Щось мені погано. Щось мені дуже зле. Блядь, чи той бугай тут? Дуже є. Ви бачили, який ножик? Диви, диви. Що тут ножик, коли нічого не б'є? Я нахрен його кліпав. Гори, падлюка. Блин, не, мачете це набагато крутіше тема. Вже чи ні, ти кусок говна. Блін, ніяк не вибухає. Біжить, біжить тупо, щоб мене за це. Де той пацан наш? Окей, I hope you're alright, Michael. Я так розумію. А, ні, найдіть детонатор, Майкл. Ну, клас. Yeah.
займай мене, впадло. Я явно не сюди йду. Та десь тут показує. Де той детонатор може бути? Це кувалда. А, вон! То він! Це я сліпий. Та як ти не допригнув? Та що ж це таке? Так, то не сюди. Сюди, походу, десь. Та піднімайся. Ой, щось мені то все не подобається. Щось мені то все дуже. Дуже не подобається. Я заклав вибухівку. Подивимося, що повинно получитися. Давай, ще не працює. Папа. Crane, we see it. Great job. Thanks. I hope it's enough. You had any contact with Jade? Crane. Jade, is that you? Crane, I heard what you did. I see what you did. Okay, so, do you believe me now that I'm on your side? Ви що роблять, ті паскуди? Спеціально бомблять місто. Fuck, Crane. If you're really on our side, you've got to contact the GRE. They must stop the ministry from bombing the city. Look, I know, but I lost my one and only way to reach him. Guys, listen. Savvy's figured out a way to break through the jamming. He just needs your help to do it. Okay, Jade, you heard that? We have to meet. Yeah. All right. Meet me in that red building on Emerald Canal. We'll go from there. And Crane, be careful. The infected here are even more ferocious than the ones in the slums. Здорово. Так, сподаємо всі цінності, які в нас є. І що я в нього можу купити? Що в нього є цей? 23 мачете. Я, в принципі, і так грошима не користуюся. Можна купити це мачете. Thanks. А. В принципі, все.
Шо я тут? Джейд! Джейд! Падло, Раис, выкрав Джейд. Трой, this is Crane. Rise has taken Jade. He has her in some museum somewhere. Do you know what he's talking about? Museum, yes. Rise is using it as his headquarters. Crane, you can't go there. That place was built as a fortress. You'd be walking into a massive trap. No, it's not subtle enough to be a trap. There's gotta be a way to sneak in, right? I mean, some way to surprise him? Let me think. Tariq, maybe? He's the museum's curator. He should know something about the dungeons hidden beneath the fortress. Great, I'll talk to him. All right, there's a building with a rooftop garden. You'll find Tariq there. And listen, if you get the chance, find yourself some new weapons. You'll need them. Я вже якраз собі купив яростний мачете. Я собі ще зараз його апгрейджу. Так, я його ще можу покращити. Бомбу, що я можу поставити? Ой-ой-ой, скільки в мене тут є. Давай поставлю цей рицар. Кажу. Все. Мачете зробив таке, що просто буде рубати всіх і все. Можна кудись за допомогою троса переправитись. Давай переправлюся. Tariq, what do you want? We don't have anything here but a few scraps of food. Tariq, розказуй, як попасти. Relax. Troy sent me. Troy? Oh, thank God. I've been a nervous wreck since I found this kid. He's got nobody to look out for him. But I'm not so good with kids, you know. That's not why I'm here. But Troy promised she'd send someone. I need to get into the museum. The museum? But Troy told me someone would come to help. She promised. Okay, Tariq, you tell me how to get into the museum and maybe I can sort out your problem here, okay? Rise controls the museum. He would kill you on sight. Well, then I can't have him see me. Now, Troy said you used to be the curator, and that if anybody would know a way in, it'd be you. So, how do I do it? Do you have scuba gear, perhaps? No. Too bad. There's an entrance under the surface of Emerald Pond, but it would be a long swim under the water. You would most likely drown. Yeah, well, most likely isn't definitely, so I guess I'll give it a try. Hmm?
Нічого не видно, треба світло трохи. Вони тут постійно стоять, треба їм зробити веселий вечір. Тим чувачкам. Трошки собі розважиться. Це бачу я зовсім не туди пішов. Так, мені десь сюди потрібно, да? Ходять там парами, паскуди. Так, нам потрібно якось попасти в музей. Знайти вхід. Хоч би хватило мені цього. Цікаво. Цікаво. Заходим. Jade's being held hostage at the museum. Troy says the place was originally built as a fortress, and now it's Rice's biggest outpost in Sector Zero. I gotta get in there before Jade gets hurt, or killed, or worse. Заходим. Ах, йолки, знову пливти. Thank you.
повітря так-то бракує. Якась суто підводна місія. Суто підводна місія. Починаються глюки. Трой. I hear you. Так, Амен. That was the easiest part of this. You re- realize that, right? You really suck at pep talks, Troy. Not my job, but good luck. Пробуємо розігнатися. Hey, look over there. Oh shit. Добрий вечір. Ви мене не чекали на вечірку? А я прийшов. Без запрошення. We meet again. The last time we met, you took something of mine. Now, I took something of yours. Ну чо, падла, я до тебе. I don't negotiate with assholes, Rice. I get out of here with Jade, or I take your other hand too. Your choice. You cannot simply demand to have her, Crane. You must make a showing of effort first. Attack! Move it, boys! Move it! Go, go, go! Тихо, тихо, диви, пітушня думає, що вони тут мене розпишуть. А ну-ка. Fire in the hole! Гранатка мені закинути, ну давай. Fire! Перший пішов.
Візьмуть. Та я вас сам візьму. Is that the best you got, Ryze? I can do this all fucking day! Звідки, звідки? Блять, звертайся. Гранатку закинув. От собаки, гранатку мені закинули. Та вибий нафиг, ти скоро не вибивається. Так, спохлав я хоч одного. Давайте. Гранатами мене закидують собаки. Звідки? Блядь, з тими гранатами. Я, блін, зараз прийду по вашу душу, собаки. Я на всякий випадок зроблю ще собі аптечку, точніше пару штучок. Not now. Oh, please, not now. Find her, Crane. Come on. She won't wait for you forever. Знову глюки. З глюками тяжко грати. Тут якісь і броньовані є, їх фіг проб'єш теж.
Просто спалю всіх. І таким макаром легенько піднімаю собі рівень. Чому я не можу піти це? О. Оце хороша річ. Це треба качнути. Чара. Окей. There you are. Сучара. Яка? Закрито явно. І тут закрито. А як же ж мені туди переміщатися? А, по цих фігнях. Собаки дикі. Як то він так стріляє серед зомбі? Якийсь забагований чувак. Кудись я та й дійшов? Точно не сюди. Так, ну я так понял, вас треба перебити. Ти сюди йдеш. Стікати. Блядь, мене ще знайшли. Так, я на всякий випадок поставлю собі оце мачете замість цього лідолуба. Так, ремонт. Все, мінус голова. Врятуйте, Джейд, та ж стою врятувати ж. Джейд! О, shit! О, shit, what have they done to you? Fine, Crane.
Tahir knocked me over the head before he dumped me in here. Just give me a minute. I'll be right as rain. To be Jade взагалі зле. You do not have the luxury of a minute, Scorpion. In fact, what little time you have, you owe to me. Thanks to your repair of my antennas, Crane, I've listened to every word any of you have said. How do you suppose I found you, Miss Aldemir? Or the good Dr. Camden? How do you think I broke the connection between the sectors? I am the director of this film. And now that I have Zera's research, the GRE will do as I command, which renders the two of you useless. Tahir! Ви мені вже не потрібні. Я, блін, щас, вам тут супер мачете. Що? Так, дай віддихати, спати. Ну, з голова. Куди руки тягнеш? Всіх током завалили. Ну, це мачете серйозно. Такс. Come on, Jade, let's get out of here. Що таке? Ти чого кричиш? А, ну то я завжди маю відкривати, понял. О, Jade, are you hurt? They didn't bite you, did they? Та її ще вкусили раніше, чувак. I'm fine, just give me a second. То було видно, їй ще раніше вкусили. Sweet little Jade is far from fine, Crane. She was bitten and infected hours ago. A noble of her to try and hide it from you. Ой, Раїс, падло, я ж тебе бнув. You didn't need to know. Once again, you find yourself with a choice, Crane. Я тобі ще іншу ногу відрубаю. Your precious scorpion is about to turn. But so are you. Who will receive the anthesy? Who has a hope of living through this encounter? It's up to you now. Ясно, що їй треба колоти. Jade, here, you take this. No. No, come on. Listen, I've still got some in my system. You need this worse than I do. Crane, I just want you to promise me one thing. When the time comes, you're the one who takes me out. What? No, I... Promise me. Jade, I can't... Ти куди втікаєш? Я один тут буду, чи що? Can you hear me? Jade, where are you? Jade? I need you to hear me, Crane. Crane, can you hear me? Куда йти взагалі? Jade, where are you? Jade? What the? Що за чортівня відбувається? Не зрозуміло. I need you to hear me, Crane. Так, секундочку, я зараз. Wanted to try and save him. Not everybody would have offered that vial the way you did.
But it's too late for that now. It's too late for me. Какие глюки у нас тут начинаются? For a while I blamed you for Amir's death. I wanted to kill you. But I realized it was time for Amir. It was time for him to go. Tommy! Run! Oh, shit! My head! Everybody's life is finite. You can't deny it. Oops. It's pointless. Да блин, чуть не впал. We get here, and eventually we die. And there's nothing we can do to change that. They will kill us. No, not now. The only thing we can do is make what happens in between count. Уже я дойду до кинца. Крейн, save these people. Amir's life counted, and now he's gone. Rahim's life counted, and now he's gone. If sacrificing my life means saving everyone in Haran, then that's what I want to do. Not again. Блин, так не люблю такие вот миссии. Don't take that away from me, Crane. I was born premature. The doctors didn't think I was going to live. But I fought. I struggled and I fought. And I worked and worked and worked. I became a champion. I became the Scorpion. I left my mark on the world. God, please, not now. No, God damn it, no, don't make me do this! Oh no, oh God, Jade, what was that? I'm so sorry. I didn't mean to. Що за відбувається? One of us has to live, Kyle. You just remember what you promised me. All of this, and still you had your choice made for you. Disappointing, Crane. You and you, get in there and kill them. Та я вас зараз сам тут порішаю. А ну давайте, собаки дикі. Петушня. А ну давайте, давайте. Питань нема. А чо ти лежиш, Кайл Крейн? Нічого собі, диви, як їх розкидало. Влаштуту. Все, вона вже перетворилася. This is the natural order of things, Crane. Kill or be killed. Eat or be eaten. Я тобі другу руку відриваю, той пес. Оце баба дає. Ну. Goodbye, Jade.
Шкода її. Брата її шкода по-дурному загинув. Тахір! Kill that son of a bitch! Давай, Тахір, спускайся. Помахаємося на мужика. Помахаємося на мужика. Давай, що ти там кидаєш свої сюрикени? От диви, вкріпив мені порядно, так я вже загубив. Що там? Давай, давай, я теж вмію. Ага. Диви. А що він мене кріпить, я падаю, не розумію. Він мене кріпить, я падаю. Да. Так, тут хілок ніяких нема. Походу нема, тут треба я так. На тоненького, як то кажуть. Да. Що, лупнув тебе? А, що? Своїх друг... Я думаю, що він своїх друганів буде кликати. Давай, пес. От ти лошняк. Блін. Я його підловив на сюрікені, він мене підловив на другому. 100 хп, блін. Погано. Ноги тобі, грудак. Ага. Думаєш, я... А, мимо, блин. Попав по разочку. Ха-ха-ха-ха. Ага. Шо? Where is Rise? You will never know, boy. So tell me where he's going. Ах, ти диви, покликав пітушню. Диви, покликав свою пітушню. Сам не може бути, тич. Скільки їх тут є, блін? А як я їх завалю? У мене хп немає, альо. The pain will soon be over. У мене нема хп, блядь. У мене немає це, як їх маю завалити. Time to die, boy! 5 на одного? Ні, ну мені гайка, тут базару нема. Мені тут гайка, 5 на одного, я тут явно не це. Come on, don't give up now! Ну та так, звісно, більше сюрикенчик покидає. I'm not done with you! Блін, взагалі хп немає, чим я маю їх тут перебити, як? Мінус голова. Ага. Ні, це гайка. Гайка, 22 хп, блін. Треба було перед тим спочатку економити. А, то той пес! Той пес бігає здоровий такий. Диви, то та хрінь до мене догнала. Хіп відновлюється. Та воно так відновлюється по чуть-чуть. Як тобі шаблею, блядь, по мозгах? А? Там сюрикенчиками махаєш, псіна. Угу. У мене шабля. О, нормально вкріпив.
Хорошо, все. Гайка тебе, псина. Look at that. Завалив. Jade lost her life for this thing. It's just lying on the floor. Ага. I guess Rice must have dropped it when he was trying not to get shot, huh? Oh, shit, this is just the tissue samples. Where's the other package? Go to hell, Crane. Wow, Tahir. You know, you're looking pretty fucked up, huh? Yeah, those don't look like the kinds of wounds you recover from. So? Then kill me. No, no, I shouldn't. I should just leave you here to suffer. That's what you deserve. Yes? Then why don't you? Because you're not the kind of loose end you leave untied. Эпично. Troy, it's Crane. Crane? You're alive. Troy, Jade. Jade's dead. Oh. I'm sorry. I'm really sorry, Crane. I mean it. What happened? Jade saved my life, Troy. Again. She died saving me. Crane, you've still got to call off the ministry. That's why Jade sacrificed herself, so you could do this. Is Savvy there? Has he figured out how to get a message through? Yes, but to do it, you need to meet me. I have to give you an amplifier that Savvy says can help us break through the signal jamming. I'll wait for you in the safe zone, halfway to the antenna, where you'll need to mount the amp. Okay, Troy, on my way. Взяли правильные печенье. You asked for it. Оце жестко. Thanks. А як мені все забрати? Це жорстко їх порубало. Jade and I are both infected, and Rice made us fight for Antizin. She let me have it. Sacrificed her life for me. Так, друзі. На тому і закінчимо. Продовжимо вже наступного разу. Dr. Camden, it's Crane, do you copy? Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на TikTok канал, ставте лайки. Yeah, I found her. І до нових зустрічей.